Чому звернули увагу на Сканію, так, і які враження? Ми отримали цю скаргу від компанії «Сканія» на розгляд парламентської спецкомісії. Звичайно, що ми звернули увагу на те, що був досить специфічний розгляд в суді. І попри те, що парламентська спецкомісія не втручається в судовий процес, ми вирішили слідкувати за розвитком подій. Чому? Тому що, на нашу точку зору, було кілька, ну, скажімо так, вопіющих моментів в розгляді цієї справи в першій інстанції. Тобто це і російське громадянство судді, це і той факт, що дуже багато документів не було прийнято до уваги, і в цілому, на нашу точку зору, було дуже багато сумнівних рішень, та сумнівних, скажімо так, моментів в судовому розгляді. Тому ми вирішили з боку спостерігати за тим, як відбувається судовий процес. Для нас дуже важливо, щоб рішення було об'єктивним і справедливим.